Лабораторний блок живлення є одним з найважливіших приладів радіоаматорській майстерні. Він використовується для живлення різноманітних радіотехнічних та електронних пристроїв під час їх конструювання, експериментів з ними тощо. Щоб задовольнити потреби радіоаматора, такий блок живлення повинен мати певний набір функцій, а саме регулювання вихідної напруги від нуля до максимального значення зі стабілізацією заданого значення напруги, обмежування вихідного струму зі стабілізацією заданого значення струму, захист від короткого замикання, індикацію вихідної напруги та струму. Такий блок живлення можна придбати або зібрати самостійно. Радіоаматор-початківець може зібрати лабораторний блок живлення з готових модулів. І саме про це піде мова в цьому відео. Розглянемо більш детально складові майбутнього лабораторного блока живлення. Джерело живлення. Для спрощення та здешевлення конструкцій використано імпульсний блок живлення. Він перетворює змінний струм побутової електромережі в постійний струм з фіксованим параметром вихідної напруги, який становить 36 вольт та максимальним струмом споживання 5 ампер. Понижуючий регулятор з функціями регулювання вихідної напруги, обмеження вихідного струму, стабілізацію заданих значень напруги та струму, індикацію вихідної напруги та струму тощо. В комплекті з ним є зручний пульт дистанційного керування, а також модуль керування через мережу інтернету. Клеми з комплектом з'єднувальних проводів. Вентилятор з комплектом з'єднувальних проводів. Вентилятор в нас на 12 В, тому він підключений через 4 додаткових резистори, загальний опір яких становить 188 Ом. Трижильний кабель та штепсельна вилка для підключення до електромережі. Далі необхідно виготовити корпус, який ви можете розробити самостійно або скористатися нашими кресленнями, посилання на які є в анотації до відео. Наносимо первинну розмітку на заготовку з листової холоднокатаної сталі. За допомогою ножиць по металу обрізаємо заготовки зайве. Намагайтеся різ металу виконувати якомога точніше. Далі на заготовку наносимо вторинну розмітку, а саме позначаємо місця, де будуть отвори. За допомогою зубила та молотка вирубуємо у заготовці великі отвори. Якщо під час вирубування виникли задирки, то знімаємо їх за допомогою напильника.
отвори діаметром 3,5 та 5 мм свертнемо звичайним свердлом по металу. Отвори діаметром 8 мм свердлимо конусним свердлом. Готову заготовку звіряємо з кресленням. Перевіряємо, що нічого не забули зробити. За допомогою листозгинальних верстатів згинаємо заготовку по лініях згину. З'єднуємо стінки заклепками. Готову верхню кришку лабораторного блоку тепер необхідно пофарбувати. Найкраще для цього використовувати молоткову фарбу. Поки висихає фарба, виготовляємо заготовку основи з гетинаксу або текстиліту товщиною 15 мм. Свердлимо отвори згідно креслення та нарізаємо в них різьбу М3. Виготовляємо з'єднувальні провода з проводом ГШВ 5 класу гнучкості з перерізом 1,5 мм квадратних. В разі відсутності обпресувального інструменту кінці проводів треба залудити паяльником. В разі відсутності кабельних маркерів з'єднувальні провода можна забіркувати за допомогою скотча та папірця. Корпус майбутнього лабораторного блока живлення готовий. Далі необхідно змонтувати схему, яку ви зараз бачите на екрані. Вкручуємо в гетинаксову основу стійки, на якій буде закріплено в подальшому джерело живлення.
Закріплюємо на гетинаксовій основі додаткові резистори вентилятора охолодження. Фіксуємо провода на гетинаксовій основі. Закріплюємо джерело живлення на стійках.
підключаємо з'єднувальні провода до джерела живлення. Провід з позначкою 1 підключається до плюсової клеми. Провід з позначкою 2 підключається до мінусової клеми. Закріплюємо на гетинаксовій основі мережевий кабель. Підключаємо коричневий та синій провід на клеми 220 В. А жовтий провід на місце заземлення, яке позначене спеціальним символом. Вставляємо в корпус блока живлення резиновий ущільнювач та просовуємо через нього мережевий кабель. Закріплюємо на корпусі блока живлення вентилятор охолодження та його декоративну решітку. Закріплюємо на текстолітовій основі клеми та підключаємо до них з'єднувальні провода. Провід з позначкою 3 підключається до мінусової клеми, а провід з позначкою 4 підключається до плюсової клеми. Закріплюємо текстолітову основу з клемами на корпусі блока живлення. Надіваємо верхню кришку блока живлення на його гетинаксову основу. Через отвір для понижуючого регулятора виводимо з'єднувальні провода з позначками 1, 2, 3 та 4. Підключаємо до модуля керування блоком живлення через мережу інтернет його шлейф. За допомогою прозорої термоусаджувальної стрічки робимо щось на кшталт корпусу для цього модуля та підключаємо його до понижуючого регулятора. Підключаємо з'єднувальні провода 1, 2, 3 та 4 до понижуючого регулятора. Провід з позначкою 1 підключається до клеми «Вхід плюс». Провід з позначкою 2 підключається до клеми «Вхід мінус». Провід з позначкою 3 підключається до клеми «Вихід мінус». Провід з позначкою 4 підключається до клеми «Вихід плюс». У
уважно перевіряємо правильність монтажу. Просуваємо всередину блока живлення інтернет-модуль, після чого вставляємо понижуючий регулятор в корпус блока живлення. Закручуємо гвинти кріплення. Збираємо штепсельну вилку. Зверніть увагу на те, що жовтий провід повинен підключатися до заземлюючого виводу штепсельної вилки. Вмикаємо штепсельну вилку в побутову електромережу і перевіряємо те, що блок живлення увімкнувся. Ось такий вийшов блок живлення. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої відгуки відносно виконаної роботи. Зверніть увагу, якщо ви плануєте заряджати за допомогою цього блока живлення акумулятори або підключати до нього індуктивне навантаження, то робити це треба через спеціальний модуль. Схема модуля наведена на малюнку 2. Бажано, щоб цей модуль знаходився якомога ближче до акумулятора або індуктивного навантаження.